Так, всім привіт. Хочу показати вам від рухотної копалки передню частину. Ну, як там все кажуть, леза з прутками. Ну, я в попередньому відео показував, що тут ширина 38. Які доробки, які недоробки, які плюс, які мінус. Ну, плюси тим, що сталюга от. Тройка, 3,5. Хорошо. Вона тримається. Для того, щоб вона краще працювала в земляних умовах, потрібно затачувати з двох боків. З двох. Бо в основному, якщо затачувати з одної сторони, то попадає камінь. Як для транспортировки треба піднімати її. Я для транспортировки її піднімаю. Бувало так, на одну сторону в мене було заточено, то я зачіплявся за камінь, і воно в мене за усьонці робилося. А коли копав, то попадав мусор, і в мене копалку виривало наверх. Точніше, я її дусив донизу, а вона в мене витягувала доверху. Що ж я хотів додати? Тут товарова прутка. Ну тут воно не кальоне зовсім. Ці прутки вони не кальоне. Вообще не кальоне. За що я й захотів той передок переварити, то попереднє відео, що я показував. Отут пластину. Я доварив длінчу і взяв, у мене дядько працює, не працює, а служить ну, скажімо, воєнний. Він привіз мені гулки, а гулки вони набагато грубші і кальоні. То якраз привіз, я вирізав пластини, все виміряв так само і повирізав. Все так сам позаварував, тільки оцю пластину я додав набагато більше. Оце полукругле, о, до речі, полукругле. В попередньому відео було видно, що вона в мене плоска. За що я її зробив себе плоскою? За те, щоб була вона нижча. От іменно тут оця пластина, щоб була нижча. Десь такого, щоб, о. І ще я додав там крила. Зараз. Через пару секунд покажу. Ось такі крила. Це що я зварив. О. Десь сантиметрів 10. І напрямо зарізав на кисяк. Для того, щоб земля загортала вже туди. Тепер от вернусь до наступної оцеї, попередньої. Тут я затачував, як тут видно. Тут часто забивається. Дуже часто забивається. Тут треба його регулювати, як ти зверху, то нехватка. Нехватка от, скажімо, глибини. І бараболівно ріже. А якщо ще під косяк, самі розумієте. А якщо знизу йти, то дуже вбагашається землі і просто-напросто копалка туситься, пасок витягує. Той ролик просто-напросто витягує і не встигає викручувати те, що потрібно, ті обороти. Ну що ще додати? Добавлю вже якраз по цій системі другій половині. Другій половині тут прутки вже стільки я замінив, навіть не знаю. Вже тут варно вже не раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сім, вісім, дев'ять. От знизу привод. Тут варив, тут варив. От навіть прутки от додавив на 10 сантиметрів ще додавив прутки.
вигинало. Вигинало. От вони по прямій мали йти разом з цією пластиною. Вони так по прямій мають йти. Зараз. Отак, по прямій. Ну я вигнув їх так, щоб копалка могла вглублятися ще на тих сантиметрів тих 8-10. А це між іншим плюс. Тут треба вигнати прутки теж. Так, щоб вони рівномірно притиралися з цими прутками. От грохотна. Вони повинні працювати рівномірно. Точніше, ті опускаються, і ті опускаються, ті піднімаються, і ті піднімаються. Якщо будуть ті нижчі, то ті будуть тормозити верхні. Якщо будуть працювати, то будуть бараболі бити. Треба, щоб нижні відпускались на низ більше. Вони будуть просіювати землю. Хорошо. Ну, все, що я хотів сказати. Це щось згадаю, то додавлю. Всім пока, до нових відео.